І як уже почалася традиція джентльмену України, це коли ще вет України, вет автомати, тепер вже джентльмен, дарувати обладнання лікарні. І містер Орбан хотів би, скажімо так, презентувати чергове обладнання. Це ніби хірургічні аксесуари, скажімо так, для роботи в операційних відділеннях. На протязі всіх 7 років з того часу, коли я працюю головним лікарем, на обладнання державою не передбачено було ні одної гривні. І на цей рік, 2018, у нас у бюджеті на обладнання не передбачено ні одної гривні. І завдяки новому обладнанню ми можемо допомагати нашим пацієнтам, пацієнтам нашого району, щоб вони отримали найкращу медичну допомогу у нашому закладі. Отримана нами ендоскопічна апаратура предназначена для проведення як діагностичних, так і лікувальних цілей – урології і гінекології. Ендоскопічна апаратура призначена для проведення оперативних втручань з приводу гінекології, з приводу кіст, кровотеч, а також невеликих фіброміом матки. Урології в основному цілі її для того, щоб проводити оперативні втручання з приводу доброякісної пухлини простати. Проведені операції тягнуть за собою слідуюче. Економиться кількість ліжкоднів, економія взагалі інструментарію, перев'язочного матеріалу, і в послідуючому хворий виходить більш короткий період часу, приступає до роботи. Тобто короткий, більш післяопераційний період. Менше інвалідизуючі патології після них і не робиться великі, по-простому, розрізи такі хірургічні, лапаротомні.